росіяни вдарили по залізничному вокзалу Балаклії на Харківщині. Попередньо поранені 7 людей. Про наслідки атаки розпитаємо у голови обласної військової адміністрації Олега Синігубова. Він з нами наживо. Пане Олеже, вітаю вас. Розкажіть, що відомо на тепер про наслідки російської атаки на Балаклію? Я вас вітаю. Так, дійсно, приблизно о 16:00 ворог завдав удару по вокзалу у місті Балаклія. Фактично від цього удару на відстані 15 метрів стояв, тобто потяг, з людьми, і внаслідок чого маємо наразі вже 8 постраждалих людей, там частково зруйноване приміщення і вокзалу, і технічні споруди, там зруйновані колії тощо. Всі обставини наразі ще встановлюються, на місці працюють всі наші підрозділи ДСНС, Національної поліції. Щодо типу ракети, так само попередньо був «Іскандер» або там інший тип, згодом будемо повідомляти. Атака на Балаклію не єдина сьогодні в області. Які ще населені пункти постраждали і чи є там поранені? Так само у нас ворог, на жаль, продовжує обстрілювати місто Куп'янськ. Було декілька прильотів керованими авіа, тобто бомбами. Так само Куп'янська громада, населені пункти. Значить, наразі ворог так само по тому самому там Куп'янському району, в одному із населених, тобто пунктів, скинув із відповідно дрона вибухівку. Жінка постраждала там. На півночі нашої області так само по Липцях ворог бив керованими авіа, тобто бомбами. Якщо аналізувати обстріли минулої, тобто доби, то вони приблизно такі самі, вже приблизно 15 населених, тобто пунктів у нас знаходяться під обстрілами. І ще одне запитання щодо нещодавньої атаки росіян на Харківську телевежу. Скажіть, чи вдалося відновити телевізійний сигнал у регіоні? Так, у нас наразі вже телевізійний сигнал вже відновлено. Є певні моменти щодо переключення. Ми комунікуємо з людьми, що потрібно використовувати сигнали MX7. Однак ще наразі працюють, щоб повністю вже, тобто, відновити цифрове телемовлення. Але я вважаю, що найближчим часом ми це, тобто, зробимо. Тому функціонал вежі, він фактично поновлений. Дякую вам, пане Олеже, за інформацію. З нами на прямому зв'язку був голова обласної військової адміністрації Олег Синігубов.